Нині у Тернополі відремонтовано більше 30 тисяч квадратних метрів доріг. У це число входять і місця, де поки лише зрізали старе покриття, і ті, де встигли заасфальтувати. Транспортна розв'язка вулиць Коновальця, Тарнавського і проспекту Злуки чекала своєї черги від початку весни і дочекалась. Нині тут стелять новий асфальт. Ми завершуємо розв'язку шириною 7,5 метрів і плануємо сьогодні перейти на другу ділянку від вулиці Спортивної до межі робіт цієї ділянки. Якщо погода нам не помішає, плануємо завершити роботи завтра до кінця дня. Водночас готуються поточні ремонти на вулицях Тарнавського, Коновальця та Володимира Великого. Втім, у Тернополі іще чимало доріг, до яких ремонтники досі й не торкалися, визнає Олег Вітик. На окремих ділянках проїжджої частини ями оминути не вдається навіть велосипедом, не те що автівкою. Ми обов'язково будемо виконувати ці роботи. На даний час менше приділення уваги вулиці Дружби, вірніше мікрорайону Дружба. Так що туди найближчим часом тільки завершимо ці магістральні вулиці, будемо переходити на Дружбу. Вулиці в житлових мікрорайонах передбачені в третю чергу. Зрозумійте правильно, що потрібно забезпечити проїзд транспорту на магістральних вулицях. Потім ми будемо братися такі вулиці, як і Чубинського, Вербицького, Пушкіна і так далі, в таких ракурсах. Спрогнозувати, коли ж остаточно наведуть лад на дорогах Тернополя, Олег Вітик не береться. Невідомо, якою буде погода, плюс недостатнє фінансування. Графік передбачає виконання робіт практично десь за 1,5-2 місяці, але, розумієте, погодні умови також вносять свої корективи. І от зараз щось сказати певне я просто не можу. І бажаю кращого фінансування, тому що при такому фінансуванні, я думаю, що не може бути реально виконання робіт згідно графіків. Ну, але чекаємо, надіємося, і міська влада, і розуміння від казначейської служби. Все ж таки потрібно допомагати, бо при такому фінансуванні ми просто зірвемо всі графіки.